Витвори ювелірного мистецтва задоволення не дешеве, а бажання володіти ними просто величезне. Тож з давніх давен люди навчилися імітувати коштовності, попросту створюючи підробки. Фальшиві прикраси були відомі вже в кінці 18 століття, і жінки вміло ними користувалися. Відомо, що після одного балу у Наполеона I половина знайдених аксесуарів виявилася підробленими. У наші часи прикраси з несправжніх або недорогих матеріалів називаються біжутерія. Родоначальником сучасної біжутерії вважається французький ювелір Рене Лалік. Один з лідерів стилю арт-нуво створював коштовності для славнозвісної Сари Бернар та російської імператриці Олександри Федорівни. Майстер сміливо експериментував з напівдрогоцінними каменями, сплавами емалі і металів. Будь-яка річ Лалік – це перш за все примхливий образ. Це комахи, зміки, рослини, квіти і птахи, гротескові фігури і міфологічні сценки. Найвідоміша робота Лаліка – золота брошка «Жінка-бабка». Для голови і тіла жінки Лалік використав напівдорогоцінний ясно-зелений хризопраз. Крила бабки декорував емалю із золотом та оточив алмазами, аби передати символ крил комахи, що переливається. У 1904 році Лалік захопився художнім склом. З його майстерні виходили скляні брошки і підвіски найнесподіваніших форм – круглі, квадратні, витягнуті. Лалік почав використовувати скляні вставки при виготовленні більшості своїх ювелірних творів. У 1900 році на Усесвітній виставці в Парижі йому присудили гран-прі і нагородили орденом Почесного легіону. Ну що, з ювелірними прикрасами потроху розібралися. А зараз увага, секрет – найдорожча каблучка в світі.